Доброго ранку, 8 в Україні. Ви дивитесь СТН. У студії працює Олександра Роздорожна. Слідство у справі вбивства відомого журналіста Павла Шеремета отримало живу версію і нині активно її розслідує. Про це на брифінгу розповів генпрокурор України Юрій Луценко. У справі Шеремета слідство отримало одну дуже важливу ниточку, яка може серйозно зрушити справу вперед. Більшого я сказати вам не можу. Ми дійсно отримали одну дуже живу версію, але вона потребує дуже ретельної роботи у суспільному, публічному просторі. Також генпрокурор розповів про справу Аркадія Бабченка. Підозрюваний в організації вбивства журналіста Борис Герман готовий піти на угоду зі слідством. Однак, за словами Луценка, ця угода має ще бути затверджена судом. У своїх показах пан Герман фактично підтверджує версію, яка була йому висунута нашим слідством. В тому числі прямо вказує на представника Російської Федерації, який передавав кошти і вказував, як ними розпоряджатися на території України. Внаслідок бойових дій на Сході двоє військових отримали поранення. Минулої доби окупанти 24 рази прицільно обстрілювали наші позиції з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а на окремих напрямках – із БМП. Із мінометів калібру 120 міліметрів бойовики відкривали вогонь поблизу Залізного та Гнутового, а 82-м калібром гатили по оборонцях Авдіївки та Чермалика. Вже цієї доби ворог здійснив 4 обстріли в районі Павлополя, Лебединського та Водяного. За даними розвідки, 2 окупантів знищено, ще одного поранено. Міністр внутрішніх справ зустрівся з військовослужбовцями, які увійшли до складу національної команди «Invictus Games». Арсен Аваков поспілкувався зі спортсменами і заявив, що минулого року наші хлопці показали вражаючі результати на іграх у Канаді. Спортсмени звернулися із проханням надати спеціальне спортивне харчування, адже на нього йдуть найбільші витрати. Також члени української збірної отримали комплекти спортивної форми. Нагадаємо, цьогоріч на іграх нескорених в австралійському Сіднеї Україну представлять 15 військовослужбовців. Наша команда дебютує у категоріях «Біг на візках» та ручний велосипед, у стрибках в довжину, метанні диску, а також візьме участь в естафеті з плавання. Ігри нескорених триватимуть з 20 по 27 жовтня. Загалом у них візьмуть участь 19 збірних, які змагатимуться в 11 адаптивних видах спорту. Ще 2 місяці підготовки, а взагалі хлопці працюють. Готово чи не готово, покаже фінальна частина змагань. Але одразу скажу, всі налаштовані тільки на хороший результат, на позитивний результат, який покаже всьому світу українську націю, нескорену українську націю. У Києві на параді до Дня Незалежності покажуть модернізований танк «Ятаган». Про це повідомляє прес-служба «Укроборонпрому». «Ятаган» – це основний бойовий танк, який оснащений 120-мм гарматою у відповідності до стандарту НАТО. 48-тонна машина розганяється до 65 км на годину. Також зазначається, що за захист танка відповідає не тільки багатошарова броня, а й сучасні засоби динамічного захисту «Ніж» та комплекс електронно-оптичного протидії від керованого озброєння. Третя репетиція параду відбудеться на Хрещатику вже сьогодні. Через це у центрі міста обмежать рух транспорту, а низкою вулиць заборонять рух. Зокрема, з 18:45 до закінчення тренувань закриють для проїзду вулицю Велику Васильківську на ділянці від Жилянської до Хрещатика, Майдан Незалежності та Хрещатик від Бесарабської до Європейської площі. Крім того, від сьогодні по 24 серпня буде заборонено паркування та не працюватимуть паркувальні майданчики – у місцях підготовки та проведення урочистих заходів, в тому числі на місцях стоянки транспортних засобів Збройних сил України. Більше інформації є на сайті КМДА. З нагоди святкування Дня Незалежності до 27 серпня рятувальники перейшли на посилений варіант несення служби. На цей період створено мобільні оперативні групи, щоденно чергують понад 390 рятувальників та 92 одиниці техніки. Також в ДСНС створили додатковий резерв із 260 працівників служби та 65 одиниць техніки.
Цьогоріч, 1 вересня, всі учні 22 тисяч перших класів почнуть навчання за новим державним стандартом. Програму «Нова українська школа» випробують майже 450 тисяч школярів. На підвищення кваліфікації вчителів початкової школи уряд передбачив у держбюджеті 370 мільйонів гривень. Ми маємо дуже піклуватися і цінувати покоління, яке не жило за комуністичних часів, яке не жило в СРСР. Це наш якір європейськості. Це наша рушійна сила змін. Я вірю в українську молодь. І я вірю, що це зробить «Нова українська школа». У столиці розпочали перевірки колекторів та зливостоків, які не впоралися із притоком води під час аномальних дощів. Передусім дослідили підземні Хрещатик та вулицю Еспланадну на наявність забруднення і виявилося, що ніякого сміття у тунелях немає. А от зливостокові решітки частково заповнені сухим листям та дрібним непотрібом, який і застрягає з великими потоками води. Столичний голова розпорядився за тиждень знайти інженерне рішення цієї проблеми, а також доручив створити у Київавтодорі окремий підрозділ, який відповідатиме за чистоту і справність київських дощових каналізацій. Колектори не є забрудненими, колектори чисті. Тому, мабуть, не в цьому точна причина, не в забрудненості колекторів. Також ми перевірили трубопроводи, які є підвідними до колекторів. Вони також є прочищеними. І висновок такий, що просто спроможність приймати таку кількість води в пікові моменти, вона є недостатньою. У мене просьба провести чіткий контроль в данном случае в тех местах, где необходима прокладка инженерных сетей, состояние их, присутствие и насколько эффективно они работают. Київ розраховує на конструктивні рішення уряду у питанні тепла та енергозабезпечення столиці. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, оскільки місто виходить на фініш підготовки до опалювального сезону, теплозабезпечення столиці – одне із питань, яке сьогодні обговорюватиметься на засіданні уряду. Посадовець нагадав, що досі відсутня угода на постачання газу між НАК «Нафтогаз» та КП «Київтеплоенерго» через заборгованість ПАТ «Київенерго» за спожитий природний газ. Єдиним шляхом для врегулювання цього питання є списання штрафних санкцій, нарахованих на тіло боргу. Він упевнений, що внесення змін до постанови Кабміну номер 110 стане відправною точкою для реалізації цього алгоритму. З 1 вересня бригади невідкладної медичної допомоги столиці працюватимуть по-новому. Вони перейдуть у підпорядкування Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Валентини Гінзбург, після змін, щоб викликати допомогу невідкладно, киянам достатньо буде набрати єдиний номер 103, а не семизначний номер невідкладки свого району, як було раніше. А завдяки аудіозапису розмов з оператором у місті сподіваються значно знизити кількість скарг з приводу некоректності медиків або відмови приймати виклик. Валентина Гінзбург зауважила, що надання невідкладної медичної допомоги також щоденно здійснюється сімейними лікарями, педіатрами та терапевтами з 8 ранку до 8 вечора у будні та з 9 до 15 години у вихідні та святкові дні. До Дня Незалежності міський голова Віталій Кличко вручив державні нагороди та відзнаки видатним киянам за значні здобутки у професійній та громадській діяльності. Нагороди отримали столичні лікарі, освітяни, працівники будівельної галузі, діячі культури, представники громадськості та волонтери. Окремо Віталій Кличко наголосив на важливості зародження волонтерського руху в Україні та його значному внеску в посилення обороноздатності країни. Україна незалежна, сучасна, демократична, європейська держава. І дуже радий, що у мене хочу вас всіх привітати з Днем Незалежності, побажати вам міцного здоров'я, наснаги, успіху, щоб у вас був успіх у ваших справах, і щоб ви далі показували приклад всім, як потрібно працювати, як потрібно змінювати і місто, і державу.
На цьому в мене все із новин. Більше не пропустіть рівно 9. Далі до вашої уваги «Школа права». Залишайтеся з нами.